Схід і захід разом у Фастові відзначили століття підписання угоди про злуку українських земель. За тим віковим документом дві українські республіки УНР та ЗУНР утворювали єдину соборну державу. На урочистості завітали представники різних регіонів. Докладніше мої колеги. На центральному вокзалі Фастів збираються почесні гості – священники, урядники, депутати. Саме тут 100 років тому на залізничній станції у невеличкому вагончику представники УНР і ЗУНР підписали передвступний договір про злуку українських земель. Проте тоді через брак внутрішньої єдності та агресію сусідньої Росії та Польщі втілити ідею єдиної та неділимої України не вдалося. Українці на десятиліття втратили свою державність. Нині, коли нація нарешті має власну країну, північний агресор знову прагне позбавити нас незалежності. Зараз, в ці часи, коли зовнішній ворог погрожує нам, ми повинні згадати, що було 100 років тому, згуртуватися в першу чергу для того, щоб захистити нашу державу, і потім, щоб її збудувати, для того, щоб всі ми, українці, об'єднавшись, вибудували сильну державу в ім'я процвітання українського народу. Саме розуміння того, як утворювалася наша держава, дає нам впевненість в тому, що ми сьогодні вистоїмо і завтра будемо жити в такій міцній, розвинутій країні. Гості свята разом з організаторами урочисто заклали символічний перший камінь у фундамент Музею Соборності України. Аби показати єдність та неділимість України, організатори зібрали землі з усіх регіонів. Їх поклали до капсули, яка лежатиме під стінами майбутнього Музею Соборності України. Кримчанка Світлана привезла землю з Чернігівщини, куди вимушена була втекти одразу після анексії. Це дуже символічно, що ми, мешканці Крима, це сама, будемо казати, південна частина України, привезли землю із Чернігівської землі, з Чернігівського краю, це земля, будемо казати, сама північна частина. Тобто ми своїм актом якби начебто зшиваємо Україну в одне ціле. Для мене це дуже знаково і для мене це дуже ознака соборності. Привезли до майбутнього музею і землю з окупованого Донбасу та Криму. Ця земля ще нещодавно лежала під Бахчисараєм, розповів голова Меджлісу Ріфат Чубаров. Тут є такий маленький контейнер з кримською землею. Там, де буде закладений камінь для Музею Соборності України, він не міг би називатися Музеєм Соборності, якщо там не було б кримської землі. Нині українцям важливо не лише об'єднатися заради майбутнього, а й відбити ворожу агресію на Сході та у Азові. Діти цих жінок поклали своє життя, аби ворог пішов з української землі. Для нас це і свято, і горе, і пам'ять. І ми разом теж з татарським народом, бо ми хочемо, і знаємо, що Крим – це наш, український, нікому його не віддамо. Ми не роз'єднуємося, ми тільки з'єднуємося. І наші діти за це положили голову, за те, що ми були разом. У мене Денисочка пішов 30 апреля, а погиб 21-го, якраз на День Незалежності України, в тому году його хоронили. Віддаємо все саме рідне, яке, що в нас є. Також учасники святкувань урочисто погасили поштову марку, видану на честь української революції 17-21 років, та презентували конверт «100 років боротьби». Захід у Фастові став першим у низці урочистостей, присвячених 100-річчю українського єднання. Єднаємось, бо ми його варті. Слава Україні! Героям слава! Завершиться естафета 22 січня на Софіївській площі у Києві. Ельвіна Сейдбулаєва, Реанна Алієва, Асан Емінов, Заман АТР.